Дорогі українці, вітаю, дорогі мої вінничани. Перш ніж щось сказати, я хочу, щоб біля мене став один, для мене дуже близька людина, батько Назара, найменшого учасника Майдану. Я пояснюю, чому сам. Я з першого дня була на Майдані, і саме в ці дні, саме ця мить, коли почали гинути наші діти, наші люди, я якраз була в тій трапезній церкві, куди зносили перших загиблих і устеляли ними святу українську землю. Її складали під яблунею, але вона така сама була покручена, як зараз теперішня ми бачимо пам'ятник «Отця Вишня». Я сиділа диспетчером на телефоні, бо дуже багато людей приносили, надавали всяку допомогу, і потрібно було регулювати, що, куди, кому передати, віддати, як скористатися. Я сиділа серед своїх колег, нас було 8 чоловік диспетчерів з телефонами, у кожного по 3. І тут до мене підходить людина із волонтерів і дає коробочку, де ще 3 телефони. А потім підходить і кладе ще один телефон і каже, будете відповідати і на ці. Я кажу, як можна одразу користувати 7 телефонних апаратів? А вона мені каже, це ті телефони хлопців, які загинули. А чому я? Тому що ви старша, ви знайдете слова. За дуже короткий час перший телефон ожив і там було написано «Мама». Я не знала, що сказати. Я взяла лише тільки цей апарат і вийшла на вулицю, тому що там дуже було гучно, всі говорили, диспетчерська. Стала, дивлюся на цей телефонний напис «Мама», а сказати немає що. І я, видно, від переживань натиснула раніше, ніж щось придумала. І цей момент звідти лунає. Назаре, Назарчику, синочку, це мама. Я не можу вам сказати свої почуття. Я не можу їй нічого сказати. Але видно, мій клекот тут дав їй зрозуміти, що біда. І вона кричить звідти, хто ви? Куди ви поділи мого сина? І кинула трубку. Через дуже короткий час подзвонив знову цей телефон. І молодий голос каже, Назар, де тебе дідько носить? Цьому хлопцеві я кажу, Назара немає, Назар убито. А він, та що ви говорите, мені ось тільки що, я його бачу, ось тільки що. Приходять ці хлопці до мене в трапезну Михайлівський собор, і ми йдемо шукати цього Назара. Підходимо до тих хлопців, до тих чоловіків, які вже вкрили нашу землю. Їх було там, напевно, 18, можливо, 20. Вони лежали на рядних, рядними вкриті. Підходять цих 3 хлопчики, друзі. І ми починаємо гортати ці полотна, простирадла, шукати свого Назара. Його немає. Перегорнули всіх, його немає. Я з страхом подумала, що я цій мамі сказала, що я їй дала зрозуміти. Хлопчик живий, десь він тут. Але якийсь чоловік стоїть поруч і каже, смерть міняє обличчя, дивіться ще раз. Хлопчики ще раз переглянули. Немає. Тоді цей же чоловік наполягає і каже, подивіться по одягу, можливо, по одягу пізнаєте. Так, ми йому дали нові щитки на ноги. І коли вже вони подивилися, знайшли ці щітки, було зрозуміло, що це Назар. Залите кров'ю обличчя, звичайно, було зовсім не схоже на того хлопця, з яким вони прийшли на Майдан. Верніше, до кого він прийшов на Майдан. Я не можу зараз описати ту реакцію хлопців. Один упав на землю, вужом крутився, кричав. Що я скажу батькам, що я скажу мамі? Я, щоб його ніби як психологічно врятувати від цієї травми, кажу, що почекай, ти з того села, звідки Назар, ти знав Назара, можливо, подзвони мамі, хай підійде до мами. Він на мене дивиться широченними очима, каже, я не можу цього сказати, бо я ж тут.